пока если ближе 10, да? Да, да. Игорь, твой правый, головка ближе. Друзі, розпочинається чергова зустріч Ліги Челендж між колективами Аватар та Royal Credit. Удар одразу, небезпека біля воріт Аватару. І давайте стартові склади. Подивимося команд. Розпочнемо із Аватару. І склад у чорно-білій формі, полосаті грають аватарів. Хлопці з Аватару. Віталій Беливан, номер 22. Олексій Волошко, номер 5. Сергій Кара, 9 номер. Номер 13 – Микола Кишман, 10 номер – Дмитро Ликов, під 23 номер – Святослав Мороз, капітан команди. Граючий тренер колективу – Максим Ріпа, номер 2, 11 номер – Ігор Сарнавський, номер 25 – Вячеслав Сігетій, Олексій Содоль, голкіпер команди під першим номером, та номер 3 – Тарас Шевчук. Переходимо до Royal Credit, які по задуму теж грають у біло-голубій формі, але через схожість комплектів виграють у помаранчевих манішках сьогодні. Номер 22 Максима Гарков. Ну а тим часом перший фол. Перший фол з боку Royal Credit. Їх склад. Окрім Максима Гаркова, якого ми вже ще не згадали, Дмитро Юрзаєв, номер 19. Роман Гавриленко, перший номер. Номер 7 Андрій Гадай. Перший номер Дмитро Клименко. Номер 8 Іван Люлін. Андрій Огар, номер 44. П'ятий номер Едуард Паранін. Радислав Суворакша, номер 9. Зараз перехоплення від Аватару. Все в межах правил. Кіпер свого ж влучає. Віддає не точно передачу, але ми продовжуємо. 19 номер Олександр Сімейко. Ігор Старушко, номер 13. Та Олександр Терновий під 14 номером грає. Ну, тим часом АО для Аватару дуже швидкий та емоційно напружений. Початок нашої зустрічі. Удар не точно від Аватару. Скидка, Сарнавський пробиває м'яч в руках у голкіпера, ось і перший удар в площину. Побачили ми його від Аватару, це не проблема для Содоля, він спокійно забирає м'яч швидко, кидає вперед, Кара головою, не вдалося акцентовано пробити. І ось же голкіпер Royal Credit вводить м'яч в гру, Сиворакша. Сиворакша зміщується в центр. І жорстко, але в межах правил, Сергій Кара в нього м'яч вибиває з-під ніг, атака Royal Credit триває. В центр... Порушення правил, другий фол для Royal Credit. Гарков назад. Сиворакша ліворуч, там гадає. Гадає на Сиворакшу. Вперед передача, п'ятою на Сиворакшу, дуже цікаво. Той набирає швидкість, Радислав пробиває. Не сильно, Содоль ногою м'яч зупиняє. Швидко вкидає на свого, ну і швидкості в нас на стартових хвилинах зустрічі. Сподіваємося, що і надалі будуть такі швидкості. Гадає, перехоплює, Сиворакша вже справа, забув м'яч. Швидкість втратив, але буде зараз намагатися. Ні, не буде обігрувати, віддає назад. З м'ячем вирішив залишити свою команду без ризику. Гадає, п'ятою, це дуже красиво. Гарков! Як гадає, п'ятою скинув йому на хід, а? Ви це бачили? Але Гарков не забуває, Юрій Содоль рятує свою команду. Кутовий для Royal Credit. Удар. І є забитий м'яч. Помилка голкіпера Аватару і перший забитий м'яч. Десятий номер не видно. 19. А дал 22. Дмитро Альмурзаєв з передачі Максима Гаркова забиває після розіграшу кутового. Ну і після помилки Олексія Содоля, голкіпера, який махнув повз м'яч ногою. На п'ятій хвилині зустрічі побачили ми цей м'яч. Ну, подивимося, як відреагує на це Аватар, адже непогано розпочали хлопці, і після такої прикрої помилки завжди важко повертатися в гру. Мороз праворуч. Гадає, перехоплює, влучає в опонента, аут для Royal Credit. Добре.
блоковано. Ну, далі просування м'яча, але залишається з ним Royal Credit. Северакша приймає незручно, чіпляє по ногам. Грати можна далі. 3 в 2 для Лаптару. Удар. Голкіпер забирає м'яч. І швидка контрвідповідь. Гадаємо, чуть вперед. Простріл. Содоль на місці. Це навіть удар був. Отложений, да? Оранжевий. І третій фол, який був відкладеним для Royal Credit за фол ще секунд 30 назад. А от аватар розіграв, можна бити, голкіпер в падінні рятує, швидка відповідь буде, ні. Сиврак ще не встигає на цей м'яч. Пробуває Кішман, не точно. Сиворакш стоїть, нікуди не поспішає. Є забігання від партнера, він віддає туди, але трохи не вистачило швидкості партнеру, чи через занадто висока швидкість була у м'яча. Так чи інакше, ау для аватару. Закидання вперед одразу, Сиворакша грудьми м'яч собі зупиняє. Сам собі на хід прокидає, одного прийшов, другого не прийшов. Ау для Royal Credit. Боротьба тут в цей межах правил, а от тепер вже для аватару з іншого боку поля. Кидання вперед, не точно. Агарков собі на хід, проти нього двоє, і вони вибивають нього з-під ніг. А от тепер для Royal Credit обмінюються аутами. Обидва колективи, Сиворакша не дає йому Святослав Мороз пробити, він все ж таки пробиває, Содоль реагує на цей м'яч. Контакта не було, звичайно, в ногу, блядь. І що, точка. Пенальті все ж таки є. Перший фол для аватару і одразу 6-метровий на їх ворота. Ну, особливо хлопці не суперечать рішення арбітра, значить все ж таки був там фол. Максим Агарков буде виконувати 6-метровий. Він б'є і забиває Максим Агарков з 6 метрів на 8-й хвилині. Полотивши м'яч повз Ксія Содоля без шансів для голкіпера і 2-0. Непоганий заділ на перемогу для Royal Credit. За 8 хвилин 2 м'ячі хлопці вже забили. Так, тричі хлопці правила порушували, у аватару перший фол одразу 6-метровий, без варіантів і 2-0. Сиворакша непогано розвертається, 3 в 2 для Royal Credit, віддає ліворуч. І назад на Сиворакшу треба було повертати, і так цікаво вийшло. Ні, ну тут вже другий пенальті поспіль не поставлять арбітри. Відворіт для Royal Credit, для аватару. Розвертається, приймає м'яч. Сігіті віддає точно аут. Шевчук, закидання на дальню стійку, удар з лету! Який сейв! Вперед, перехоплення. Сарнавський м'яч забирає, набирає швидкість. Залишається з м'ячем. Знову він з м'ячем, проти нього Сиворакша, Сарнавський загрався, вже один на собі заробив відкладений, бажає ще один і ще один, зараз Єгіті вже з м'ячем. І є удар, аут, і четвертий фол для Royal Credit. Royal Credit, 4 команди. Ось так, ще й половини тайму не зіграли. Команди, а Royal Credit вже назбирав 4 фоли, про це пізніше, Сиворакша мчить вперед, зліва є партнер, він сам зміщується в центр, зараз віддає і бити, першим дотиком треба було Содоль, відбиває м'яч ногами, і поміж них Сиворакша зараз кидає на партнера. Щастить аватару, що не пропускають, вони третій. Максим Ріпа з'являється на футбольному полі, граючий тренер аватару, зараз буде своїм тренерським досвідом допомагати команді
відіграватись. Перехоплення. 3 в 2 від Аватару. Кара ліворуч. І треба бити. Сарнавський б'є. Добивання головою від Кари. М'яч в руках у голкіпера. Сиворакш. Назад. Далі по флангу запускав партнера Старушко. Ріпа відіграє в захисті. Кара з м'ячем. Далі по флангу запускає. Там є партнер, там є Волошко. Назад, Ріпа. Волошко ставить корпус і нагадує тренер Royal Credit, що не можна фолити, але вони все ж таки сфолили. Сфолили вже п'ятий раз за перший тайм. 9 хвилин грати, 5 фолів у Royal Credit. І Максим Ріпа буде виконувати цей стандарт. Він б'є поворотом і б'є непогано. Кутовий для Аватару. Ріпа приймає м'яч, можна скинути на партнера. Він сам пробиває, проти нього двоє. Блокується цей удар. Сиворакша на підбиранні. Кому ж, як не йому, контрвідповідь своєї команди разом розпочинати. Але Кара повертається. Замешкався Радислав Сиворакша і Сергій Кара його обікрав. А от для Аватару був для Royal Credit. І тайм-аут для Royal Credit. Так, реф, якщо їх аут. Їх же аут. А, ну все. Повертаємося ми після тайм-ауту на футбольне поле. Royal Credit взяв його, певно, для того, аби наголосити, що не можна вже фолити, адже двоє хлопці виграють. І зараз привести непотрібні 10-метрові і скоротити або навіть втратити перевагу за рахунок 10-метрових буде вкрай досадно. Хоча й самі один з двох м'ячів забили з 6 метрів. Гадай, праворуч, вибиває м'яч Royal Credit, просто вау. Ну, Аватар, коли як не зараз, має вмикатись і заробляти ще фоли або з гри навіть забивати. Але простіший шлях – це просто підставитись під шостий фол. Ріпа з м'ячем. Назад відіграє. І перехоплення! Содоль потужно вибиває м'яч. Кутовий для... Ні, не кутовий. Відворіт. Відворіт. Більше арбітер, все ж таки Содоль вибиваючи влучив у Сиворакшу, і від того вже м'яч вийшов. Гадай, вибиває м'яч, але не сильно. Ріпа на підбиранні, Ріпа під право, Ріпа б'є вище воріт. Закидання вперед, лівим флангом триває атака Royal Credit. Ні, виходить м'яч за межі поля. Кутовий, на цей раз точно кутовий. Кидання, там нікого, а от для Аватару. Кидання вперед, боротьба і ще один аут для Аватару. Ріпа. До речі, це лише другий матч для Аватару. Перший вони виграли. А для Royal Credit це вже третій. В них одна перемога та одна нічия в двох матчах. Ну і зараз близькі вони, принаймні станом на 14 хвилину першого тайму до другої перемоги, а Аватар до першої поразки відповідно. Хоча лише два м'ячі і більше 25 хвилин грати.
Але в режимі лайв зараз є друга перемога у Royal Credit. Кидання вперед, довго водив Royal Credit цей м'яч в поле і фол. Фол, але з боку аватару. Для них це лише другий. Вони можуть собі дозволити ще декілька разів правила порушити. Перехоплення Сиворакша. Содоль виходить, але Сиворакша залишається з м'ячем. Пробиває вже і польові гравці допомагають голкіперу. Відбивається аватар. Ліворуч. Сиворакша, діагональна Гаркова, той прострілює, третій, стійка рятує від третього, аватар, простріл, Содоль рятує від третього, аватар. Неймовірна серія моментів у Royal Credit, і двічі щойно хлопці в пусті мали забивати. Дмитро Альмурзаєв перевіряв двічі ворота з острого кота, спочатку стійку влучив, а потім і Олексій Содоль. Можна вже сказати, що реабілітувався після за перший пропущений м'яч, декілька разів рятуючи свою команду. Ну, аватар витримав, аватар має зараз забирати м'яч, пам'ятати, що час впливає, а в 5 фолів у Royal Credit у другому таймі вже не буде. Агарков під ліву, Агарков з лівої незручно бити, Ріпа читає це. Цю передачу Ріпа набирає швидкість, проти нього Гарков шукав фол, Максим Ріпа не знайшов. І зараз мчить вперед, Ріпа змушує, гадаю, помилитися, з м'ячем його підопічні. Кішман в центрі поля, втрачає м'яч. Сиворак ще його відбирає, щоправда, аут для аватару. Закидання вперед, там нікого. Треба, звісно, швидше йти в атаку, але не настільки поспішати. Кара відбирає м'яч чисто, але і Royal Credit собі його забирає так чисто, удар від Сиворакши повз ворота. І вперед, там лише гадаю, він сам приймає цей м'яч. 3.5 хвилини до завершення першого тайму. Вперед, Агарков розвертається, віддає праворуч. І назад. Фол. Дісталося Сиворакші зараз. Порушили проти нього правило доволі грубо. І це третій фол для аватару. Сиворакша зупиняється. Проти нього вже двоє. Він в центр. Перехоплює м'яч, Мороз віддає праворуч і... Шостий фол, але жовта картка для аватару і для Royal Credit також сам. Жовту картку Іван Люлін отримує за фол, а Святослав Мороз за грубе та емоційне реагування на це. Шостий фол для... На 18-й хвилині. По жовтій картці отримали Люлін та Святослав Мороз. Можна бити 10-метровий, свисток є, удар є і не забиває. І не забиває 10-метровий, 10-й номер Дмитро Ликов. Ну тепер треба шукати 7-й. 6-й аватар не реалізував, а грати менше 2 хвилин. Сиворакша приймає м'яч, боротьба, але Ликов чисто в нього відбирає, 3 в 3 від аватару, Ликов під право, Ликов б'є не точно. Ти дай сюди пофоткай. Право, Слава!
Ну і хвилина, та 15 секунд залишається до перерви. І виходить м'яч за межі поля, а от для Royal Credit. Ось ось розпочнеться остання хвилина. 6 вже фолів у Royal Credit, нагадаю. В центр і... Фол для Аватару, четвертий. Ліков ліворуч, остання хвилина йде. Сарнавський намагання через себе, головою виходить між за межі поля. 30 секунд до завершення першого тайму. А от для Royal Credit. Закидання вперед, і є, там зовсім сам гравець Royal Credit. Він б'є повз Олексія Содоля, але не забиває. Не забиває, Андрій Гадай. Можна дома, дома, давайте дома. І 20 секунд до перерви. Поджимай, поджимай, все, все. І випускає м'яч на рівному місці зараз за межі поля В'ячеслав Сігатій. А от за 14 секунд для Royal Credit біля чужих воріт. Сиворакша з м'ячем, він б'є, влучає в захисника, відповідь, можливо, остання для Аватару. Ні, Сиворакша сам вже накриває опонентів, залишається з м'ячем, удар буде, останні секунди, відмінний відбір на двох від гравців Аватару, завершується перший тайм, 2-0 попереду Royal Credit.
Royal Credit 2-0 попереду Royal Credit на 5 та 8 хвилині Дмитро Альмурзаєв та Максим Агарков. Максим Агарков з пенальті забивали. Аватар мав на останніх хвилинах 10-метровий, але тоді Дмитро Ликов його не реалізував. Зараз Сігеті, можна один відіграти і відіграє Аватар один м'яч. В'ячеслав Сігеті забиває перший м'яч своєї команди, бурно його відсвяткувавши, але не варто забувати, що це лише один з двох, мінімум, з яких треба забивати Аватару. Ну, але початок покладено на другій хвилині другого тайму. В'ячеслав Сігеті робить рахунок 2-1. Відмінно поклавши м'яч у дальній нижній кут, без шансів для голкіпера. Зривний початок другого тайму від Аватару. Подивимося, чи зуміють хлопці продовжити в тому ж дусі та набрати сьогодні очки по завершенню зустрічі. Сиворакша набирає швидкість, віддає праворуч, забивати треба, забиває Сиворакша. Забиває Радислав Сиворакша, м'яч на третій хвилині другого тайму, 3-1. Знову подвійна перевага від, для Royal Credit. А передачу Дмитро Альмурзаєв віддає на Радислава Сиворакшу, вже на порожній. 3-1 на табло. Ось так швидко, за 3 хвилини обмінялися, навіть менше, за 2 команди забитими м'ячами. І зараз знову 2-1 від Royal Credit, Сиворакша. Сиворакша на цей раз вставляє Новоликов і вже з удару знімає. Але знову ледь на двох не завели у пості ворота Альмурзаєв та Сиворакша. Так, начебто і повернувся до боротьби Аватар, але дуже швидко пропустив і часу все менше, а задачі все ті ж. Два м'ячі треба забивати і при тому не пускати виходи 2-1 на власні ворота. Раз за разом знову Сиворакша, знову набирає швидкість, в нього сили ніколи не завершуються, він може так гасати хоч 40 хвилин, хоч зранку до вечора може так гасати. А може й більше. Що він сьогодні, в принципі, і демонструє. Зараз аут, він його сам виконує, не поспішає для того, аби перевести подих, але ж і Сиворакша не заліз. Від воріт. Содоль вперед. Аут для Аватару. Сарнавський наликувати з розвороту пробиває, не точно. Вихід 2 в 2, від Royal Credit, ту скидка, Агарков пробиває, не точно. Але буде кутовий. Простріл. І ще один кутовий, ще одна спроба для Royal Credit. Пробиває Агарков, Содоль на місці. Аут. Триває атака Royal Credit, затягнулася вона вже. Але не поспішають хлопці віддавати м'яч. Вперед на Агаркова, Сиворакша послав цей м'яч, не прийшла передача, гадаю, дотик вперед повертає, не точно. Перехоплення від Аватару, але гадаю, знову ж таки м'яч Royal Credit повертає. І Сиворакша. І Сиворакша знову мчить. Святослав Мороз його зупиняє. Звертається Сиворакша, буде бити, ні, вже у глухий кут себе заганяє Радислав, зараз пробиває, Содоль на місці. Прикрої помилки допустився на початку зустрічі Олексій Содоль, але після цього відмінно проводить зустріч, неодноразово рятуючи свою команду. Гадай, пробиває і знову, немов підтвердження моїх слів, Олексій Содоль здійснює черговий сейв. Кара, перехоплення, треба вибити м'яч подалі від власних воріт. Це робить Аватар. Це робить Royal Credit і аут для Аватару.
Сігеті, він сьогодні забивав за аватар, чому б не спробувати ще раз, мчить вперед Сігеті. І фолдер окредіт у першому, другому таймі. У другому таймі, у першому таймі 6 разів хлопці правила порушували, але так і не були покарані за це. Ріпа виконає цей штрафний, з'явився він на футбольному полі. Під стандарт, як то кажуть. Є свисток, можна бити. Ріпа, скидка, скидка вдоль воріт. Відбивається Real Credit. І ще одна спроба. Ріпа пробиває, влучає в одного з разів Royal Credit, то тепер аут з іншого боку для аватару. Ріпа вже під цей стандарт прибіг, буде знову грузити у ворота, Ріпа в центр, Сігеті ставить корпус, але м'яч в руках у голкіпера Royal Credit, гадає, запускає партнера, мчить вперед Royal Credit. Відбивається аватар, знову Сігеті, знову ставить корпус, він зараз віддає, кара поміж двох не проходить. І відкладений фол для аватару. По одному фолу у обох колективів. Для Royal Credit, перепрошую, це друге для них. Два фоли. І Сиверакша пробиває! І вибухають зараз емоції на футбольному полі. Лево, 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 Макс, забери лево. Ріпа вперед грузить, там не було партнерів. І виходить за межі поля, а от для аватару. Андрюха, забирай, забирай, забирай плотнее його, блядь. І отримує передачу від Максима Ріпи в ложку, але випускає за межі поля. Мчить вперед, це Сиверакша помість всіх. Ні, Волошко встигає ставити ногу. А от для Royal Credit. І вперед, це не точно, це зовсім в нікуди. Ігор, знайди собі ігрока. Коль, пойдеш? Коль. Содоль вперед на Кішмана. Гадай, перший на другому поверсі. І зберігає Харков м'яч в межах поля, знаходить Сиверакшу, Радислав праворуч, простріл, удар це був удар, і це четвертий м'яч для Royal Credit, майже з нульового кута вколотили, хлопці, цей м'яч. От скажіть фамілію, хто забив. А все, віжу, розвернувся. Ігор Старушко вколотив м'яч майже з нульового кута, але передачу на нього Радислав Сиверакша віддав. На 29-й хвилині побачили ми цей дивогол. Андрюха, 4-1 це вже куди складніше для аватару, 2-0. Було на початку тайму вже 4-1. Програє аватар. Сиверакша прострілює і п'ятий м'яч є. І знову асистує Радислав Сиверакша і знову забиває Ігор Старушко. Ця зв'язка вже напрацьована в нас на останні дві хвилини. На 29-й і після цього на 31-й хвилині повторили Сиверакша та Старушко на двох. Звісно, ще правда в цей раз вже з більш очевидної позиції забивав Старушко. Це фо. З
виснув арбітер, але Радислав Саврак що чемно признався, що не було на ньому порушення правил. І цей стандарт просто віддав. Правил кредит. Так. Леш, Фолик ставить или нет? Дев'ять хвилин залишається до завершення зустрічі. Складний фол для Аватару, це для них перший у другому таймі. Крадіть просто далеко вперед з ауту, не вигадуючи нічого зайвого, і тайм-аут для Аватару. Повертаємося ми на футбольне поле. Ріпа взяв тайм-аут для своєї команди, для того після нього вийти вже п'ятим польовим. Замість Олексія Соделя, подивимося, чи принесе це бажаний результат. Але зараз втрачають вони м'яч, і граючий тренер змушений бігти назад у власні ворота. Непогана передача, знайшли партнери Івана Люліна, той праворуч, а це вже не точно. Ложко вперед, і Кара з розвороту пробиває, Кара з розвороту забиває другий м'яч для Аватару. З передачі Олексія Волошка на 33-й хвилині. Рахунок стає 5-2. І, можливо, і поновиться рівновага зараз. 5 польових грає Аватар, щоправда, не це допомогло їм забити, адже в момент гольової атаки Ріпа був у воротах. Зараз він на чужій половині поля, зараз Ріпа з м'ячем, зараз Ріпа дає ліворуч. Знову Ріпа. Чому б не пробити? Ні, праворуч іде м'яч. Волошко в центр. І поліворуч наздоганяє партнер цей м'яч. І можна прострілювати і забивати третій. 3-5. Аватар повертається повноцінно в гру. З передачі Дмитра Ликова. Колотив Микола Кішман цей м'яч у ворота. Майже з нульового кута. Такий вже Аватар пропускав з другого острого кута. А зараз і забивають. На 34-й хвилині. 5-3 стає рахунок. І ще 6 хвилин рівно грати. Аватар зараз на коржі може і наказати опонента. Та закамбечити. Чому б ні? Але Сиворак шамчить вперед. Він про це іншої думки. Але відворіт. Відворіт і Кішмана запускає Ріпа. Той вперед несеться на всіх порах. Ні, зупиняють його. Тут все чисто. Сиворакша. Де зліва партнери, там їх немає. О, зараз Ягарков, але вже запізно. Кара чисто обирає м'яч. Ні, не чисто.
Другий фол для Аватару. Скидка, забули! Забули Аватарі, гравці Аватару про гравця на стійці, але той не переграв Ріпу, і Ріпа вдруге вступає в гру, забираючи м'яч до рук. Волошко вперед, Ликов зупиняється, віддає, а з другої спроби проходить на Волошка. Тобто залишається з м'ячем, Ликов. І ось вже і Ріпа на чужій половині, а третій м'яч саме за рахунок того польового забив Аватар. Ось так, да, наліво пішов м'яч, потім на Кішмана і був м'яч забит. Ріпа, дивіться, п'ятою грає. Знову Ріпа, можна вже бити, ні? Є удар, він заблокований. Тарнавський назад на Ріпу, він ще на своїй половині, але можна один пас йому віддати. То віддає назад на Сарнавського. Ось Ріпа вже на чужій половині, з Сарнавським обігрується декілька разів. І знову наліво. Сиворакша поміж них двох бігає. Ріпа і... ні, праворуч віддає, Ликов! Ликов пробиває, пробиває не точно. Але не б'є по пустим воротам Royal Credit, можливо зараз стійка рятує, Ріпа ще не встиг повернутися, але стійка прийшла на допомогу Аватару. Кара забивати треба було, четвертий. Але рятує голкіпер. Знову Ріпа. Ліворуч віддає, не поспішаючи, але вкладається в 4 секунди. Кішман, не точна передача. Скидка, Сиворакша в дотик, забиває. Забиває Радислав Сиворакша, шостий м'яч. З передачі Дмитра Альмурзаєва у порожні ворота на 37-й хвилині, оформлюючи дубль таким чином. Шість-три на табло. І все ближче і ближче Royal Credit до перемоги. Ну, зараз Сиворакша заб'є і сьомий. Тут без варіантів. Чемно повертає він м'яч опонентам, тому що їх там не було. Але ми фіксуємо хет-трик на рахунку Радислава Сиворакші. І сьомий м'яч для Royal Credit. Перехоплення, гадаю, ні, Ріпа відпрацьовує, а зараз Сиворакша... Ликов вибиває м'яч за межі поля. А що надо? Берітесь, є там спрей такий, прозрачна баночка. Там де-то, посмотри. Є фол. Вільний удар для Аватару, Сарнавський, рикошет і стійка рятує зараз. Royal Credit від четвертого пропущеного, а зараз Содоль рятує вже власні ворота. І ось ось розпочнеться остання чиста хвилина ігрового часу. 7-3 попереду Royal Credit, тут вже в принципі... Питання лише в тому, з яким рахунком завершиться ця зустріч. А наразі аут для Аватару. Сарнавський з м'ячем. Тримають вони м'яч на чужій половині поля. Сігітій вперед, перехоплення.
І відповідь аватару буде швидкою, кредиту не буде швидкою. Сурак ще не приймає цю передачу. Содоль від воріт. Ликов набирає швидкість. Реокредит вже не всім складом повертається назад, але вони задачу на гру виконали і можуть собі дозволити. Голкіпер Реокредит на ближнього, останні секунди, закидання вперед, аут. Аут для Реокредиту, ще один вперед і свисток лунає. Хоча м'яч так би не залетів. 7-3 перемагає Royal Credit. Это твой лучший матч.